Кальцій Детрині Комед. Турбота про свою красу вже зараз. Дякую, Олена. Будемо підживлювати. Сподіваюся, в найліпшому випадку непоганими новинами, в тому сенсі, що нехай ліпше нейтральні, ніж злі. Наталя Гуменюк з нами в ефірі, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Для початку наше традиційне ранкове запитання: чи були вночі обстріли в зоні вашої відповідальності? В зоні нашої відповідальності обстрілів не було, поки що тихо, спокійно, але все одно трошки напружено, оскільки ми усвідомлюємо, що початок нового тижня – це, як правило, початок нових пригод, які нам забезпечує окупант. Так, вчора, до речі, і президент у вечірньому зверненні попереджав, що, очевидно, цей тиждень буде знову спроба росіян зробити масову ракетну атаку. Чи помітні якісь приготування російських окупаційних військ в цьому напрямку, з вашого боку? Найперше спостереження – це те, що в Чорному морі з'явився за тривалий час, декілька діб не було, ракетоносій на бойовому чергуванні. Це надводний ракетоносій, який несе 8 ракет типу «Калібр» на своєму борту. А це говорить про те, що підготовка йшла, і відповідно в пунктах базування також знаходяться ракетоносії, які споряджені і можуть бути долучені до служби протягом кількох годин. Тому треба усвідомлювати, що сигнали повітряної тривоги і тяжіння нашого ворога до своїх скреп і традицій може бути критичним. Цілком імовірно, що якраз початок тижня буде ознаменований такою атакою. Ну, а немає надії на те, що Чорне море раптом збунтується, там почнеться шторм і погодні умови завшкодять цьому? Шторм є, всі на службі, навіть морські сили, навіть надприродні сили, але все ж таки морохідність таких ракетоносіїв дозволяє зробити пуск, на жаль, і за такої погоди. Але будемо розхитувати море і далі. Одна надія на вас, на Одесу і всіх, хто там працює над цим. Пані Наталю, ми тут кілька хвилин тому в ефірі спілкувалися з Петром Черником, військовим експертом, і я його запитував, чому шахіди перестали літати або перестали потрапляти у зведення наших Збройних сил. Якось про ці дирчики, мопеди останніми тижнями мало чути. Що з вашого боку можете сказати? Вони справді перестали літати? Ну, в зведення вони потрапляють одразу, як тільки з'являються, можете бути впевненими, ми нічого не приховуємо. Наразі ворог використовує в основному свою розробку, це ланцети, якщо я атакую час від часу ними позиції наших військ на Херсонщині, то це ланцети, як правило. Те, що нема шахетів, напевно, перевзуваються, бо все ж таки Іран і Україна трошки в різних кліматичних поясах, і їм треба якось адаптуватися до цього. Погодні умови наразі дуже складні і нетипові навіть для півдня України, тому що зима трошки лагідніша, ніж була, і це багато туманів. А це цілком імовірно може бути і перешкодою. Крім того, в них триває підготовка інструкторів, і ми досить системно їм заважаємо в цьому. Тобто до фізичного знищення інструкторів іранських, про що повідомляв секретар Ради нацбезпеки і оборони пан Данілов? Так, супер, забираємо вас до себе в аналітичний відділ. Домовилися, я знатиму, що без роботи не залишуся. Пані Наталю, ви сказали, що погода тепла, навіть ну, несподівано, як на цю пору року, на півдні, але тумани, і це ще одне питання про пункти незламності. Наскільки вони ефективні? Ви от помічали їх в Одесі, люди користуються ними? Так, до речі, скажу, що в Одесі досить такий своєрідний є двіж, такий рух цілеспрямований, коли люди самостійно проголошують пункти незламності на своїх пунктах базування, там, де вони можуть це дозволити, якщо помічають, що їх місце, їх офіс підключений до мережі, і вони можуть поділитися і вайфаєм, і теплом, і чаєм, і просто підтримкою, вони відкривають самостійно пункти незламності, такі добровільні, крім тих, які є офіційні. Тому ми єдині, і нас перебороти не зможе ніхто.
Так, ну, тим більше не росіяни. І останнє запитання. Пані Наталю, минулого тижня ми з вами спілкувалися, і ви казали, що навколо Кінбурнської коси триває режим тиші інформаційної, бо там іще тривають спецоперації наші. А режим тиші ще триває стосовно Кінбурнської коси? Чи можете щось повідомити? Так, я б не хотіла, щоб хтось на цьому хайпував. Дуже багато запитів про те, а що ж там дійсно відбувається. Повірте, там відбувається те саме, що і по всій країні. Там відбувається війна, відбуваються бойові дії, і робота дуже складна. Зокрема, і через те, що специфічні погодні умови, шторми, вітер і специфічні саме географічне розташування і розмови про те, що до зернового коридору варто долучати Миколаївщину. Все це дуже великий спектр факторів, які треба враховувати і дочекатися офіційного зведення Генерального штабу. Тільки вони можуть сповістити про те, що дійсно відбувається і коли дійсно можна радіти. Ну що ж, тоді смиренно чекаємо повідомлень від Генштабу. А вам дуже дякую за це ранкове включення, пані Наталю. Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була в ефірі, а буквально за кілька хвилин ми продовжимо наші розмовні студії темою материнства.